Юнаку провели одну операцію, відновили 80% зору. Чи доведеться оперувати ще та скільки часу знадобиться для реабілітації, медики сказати не можуть. Проте прогнози дають втішні. Відбувається масивне кровоизлияние на сетчатке, которое нужно перевести из этой зоны. Когда его переводят, то, в общем-то, сетчатка освобождается, укладывается на место, это дает нам возможность вернуть зрение. Провели соответствующую терапию, которая необходима в этой ситуации, то есть это хирургическое и терапевтическое лечение. Військові кажуть, скоріш за все, це нова зброя росіян. Лазер випалює сітківку ока, тому надання медичної допомоги необхідне впродовж перших часів після ураження. Чим скоріше це станеться, тим більше відсотків зору вдасться зберегти. Хочу звернутися до всіх наших захисників, які знаходяться в районі проведення операції об'єднаних сил, щоб вони знали, коли вони дивляться в оптику, спостереження ведуть, якщо вспишка якась, вони її побачили, або скрежет по склу, відчуття, щось запекло, або якийсь дискомфорт в оці, або трохи пісочок, щоб вони негайно зверталися до своїх медиків. Це дуже важливо. За останні 5 років медики врятували понад 1000 поранених учасників АТО. З них 4 з ураженням ока лазерами. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».